Це Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Пане Павле, раді вас вітати. Добрий ранок, слава Україні. Героям слава. Отже, пане Павле, давайте поговоримо про ядерні навчання в Російській Федерації, які були анонсовані ось кілька днів тому. Йдеться про тактичні ядерні навчання. Про що вони свідчать? Що хоче Путін, зокрема, цим сказати? Це черговий ядерний шантаж. Навіщо нині підвищуються ставки? Ну, треба, певно, говорити не про навчання, а про анонс навчання. Тому що треба, ну, поясню, є в Росії і в Радянському Союзі, який був, яким стала Росія правонаступником, стратегічні ядерні сили. Це саме оті шахтні пускові установки, мобільні пускові установки міжконтинентальних балістичних ракет та підводні човни з ракетами балістичними, спрямовані там на США. Оце зброя ядерної війни. А є ще тактична ядерна зброя. Це, власне кажучи, спеціальні бойові частини. Точніше, ну, так вони називаються, це ядерні боєголовки, для звичайної зброї, починаючи від гармат, торпед, мін, РБУ, і закінчуючи навіть зенітними ракетними установками. От мало хто знає, що С-300 ті ж мають ядерну бойову частину. От вона встановлюється, ну, в Радянському Союзі так вважали, що якщо... Ракети малоточні, якщо летить там група літаків, то простіше там над Москвою, Ленінградом здійснити ядерний вибух і збити ці літаки таким чином. Тактична ядерна зброя, вона малої потужності, від 0,25 кілотони, від чверті кілотони, максимум до двох. І всією цією байдою займається 12-те головне управління Міністерства оборони, яке відповідає за її підготовку, обслуговування, навчання особового складу. І щороку, щонайменше двічі на рік, взимку і влітку, вони проводять навчання з особовим складом. Ну, щоб зрозуміти, Су-24, бомбардувальники, які у нас тактичні, є і у нас, і у росіян, це також носії ядерної зброї, оцеї тактичної ядерної зброї. Ніколи ажіотажу з цих навчань не робили, тому що це не навчання ядерної зброї, а навчання екіпажів без застосування зброї, власне, просто як використовувати її. І тут несподівано Росія, Міністерство оборони Росії через російські пропагандистські ЗМІ на весь світ заявляє, а от ми проведемо зараз навчання, щоб вам було всім страшно. І всім лячно, дійсно, раз Міністерство оборони заявило таке. А те, що такі навчання, вони планові, і вони завжди проводяться, навіть незважаючи на війну, і в Південному війську, в кожному окрузі, на кожному флоті. Тож цей анонс слід розглядати першим ділом не як підготовку до ядерного удару, а як залякування світу, а можливо, це такий меседж. Так. Комусь, з ким Росія там домовлялась про те, що Росія виходить, так скажемо, з якоїсь певної угоди. Пане Павле, але ж просто чому так всі поставилися до цих ядерних навчань з тривогою, тому що вони відбувалися на тлі інших, анонс їхній відбувався на тлі інших заяв про ледь не ядерний удар по Лондону після заяв Кемерона про те, що він дозволяє, його країна дозволяє бити британською зброєю по території Російської Федерації, тобто воно якось в контексті. Так, звісно, от це ж мова йде про те, що це от такий ядерний шантаж. От пригадайте, 2022 рік, дуже багато говорили, ну і я, власне кажучи, говорив і не зрікаюсь своїх слів, що Росія може, коли Путіна заженуть в глухий кут, він може використати тактичну ядерну зброю, розуміючи, що особливого військового толку від цього не буде. І що після застосування цієї зброї він стане, ну, вже не ізгоєм, а живим трупом. Але це можливо. Але ж сьогодні Росія не в глухому куті. Насправді російська армія на піку своїх можливостей, нам доводиться дуже важко. І те, що в цій ситуації союзники і партнери нам намагаються допомогти,
наростити нашу допомогу. Це бісить російські генерали. Вони розуміють, що вікно можливостей це от-от закриється. І от таким чином, таким шляхом шантажу намагаються це вікно розширити, не допустити посилення української армії. Коли Путін говорить про те, що от якщо НАТО введе свої війська в Україну, то буде третя світова війна. Ну давайте говорити прямо і чесно. Чи є війська НАТО в Україні? Апарат військового аташе Франції, наприклад, в Києві, це війська НАТО? Чи, наприклад, посольство Сполучених Штатів Америки? Там завжди традиційно, не тільки в Україні, взвод морських піхотинців, які забезпечують діяльність цього посольства. Це війська НАТО в Україні. Ну, знаєте, Путіну вигадати привід – не проблема. Гляєвський інцидент йому 9 травня сьогодні. Гляєвський інцидент йому такий собі приклад, який він готовий наслідувати. Тож давайте шукати не приводи, а давайте шукати проблему, з якою боротися. Пане Павле, от ви згадали про 9 травня. Чи слід чогось чекати, можливо, сьогодні від російської армії? Наскільки от вони помішані, у якої думки ви дотримуєтесь? Слід чекати від російської армії кожен день щось, незважаючи на свято, не свято. Зараз ситуація на фронті дуже важка. І на напрямку основного удару, на Бахмутському, на Авдіївському напрямку і південніше, зараз дуже значно серйозніше і важче на північ стало. Це і Куп'янський напрямок, і Лиманський напрямок. Всюди ворог тисне. І звісно, що сюрпризами це я не називу, тому що наші військові готуються до таких дій. Але загострення з боку противника слід очікувати в будь-який день. І там створюється угруповання на напрямку на Сумщину, на Харківщину. Воно не таке, щоб там розпочати наступ, але диверсійні дії, там рейдові дії цілком можливі з боку росіян. Тож треба бути готовими і, власне кажучи, наші військові, незважаючи на брак і зброї, боєприпасів, і людських ресурсів, готуються до відбиття ворожих атак на всіх напрямках. В тому числі і ППО. Я розумію, що ви маєте на увазі. 7 числа ніякого свята наче не було. От. Але удар був нанесений. Сьогодні 9 число, ну, чи 10. Цілком можливі удари і ракетні, в тому числі. Пане Павле, стосовно фронту, все ж таки, за якими ознаками ми зможемо зрозуміти, що нашим військовим на позиції, зокрема, надійшла необхідна вже кількість американської зброї з того пакету, який ми так довго чекали, і от, власне, уже щось, можливо, і поставляється, але того, ну, напевно, що недостатньо поки що, тому що немає ніяких змін? Ну, змін нема, тому що, знову, проблема комплексна. Це ж не тільки недостача боєприпасів, нестача особового складу, неукомплектованість бригад. Зараз от на Лиманському напрямку там дуже важкі бої. Чому? Тому що бригада майже рік вона стояла, відбивала ворожі атаки, ну, а заміни не було ким замінити. Тож, коли ми побачимо результати американської і європейської теж допомоги. Ну, це ми побачимо не скоро, тому що ефект накопичення проблеми, він тривалий час відбувався, і виправити її на це потрібно багато часу і багато зусиль. Але те вже самі заяви про те, що от-от надійде допомога, вони, звісно, вже працюють на плюс, тому що наше командування може використовувати ті боєприпаси, ті резерви, які тримали, ну, на самий чорний день, тому що з'явилась визначеність. Якщо через тиждень чи через місяць надійдуть компенсація, так скажемо, резервів боєприпасів, то вже можна використовувати їх значно більше. Ну, власне, що ми спостерігаємо зараз на полі бою.
Пане Павло, також ви говорили про те, що російська армія перебуває фактично на піку власних спроможностей за останні роки, мабуть, так точно, бо і зростає їхнє виробництво, там заводи працюють. Дещо заважає повністю їм це робити, проводити, там виробляти наші безпілотники, бо кілька таких непоганих влучань вони все-таки були під ударами НПЗ на території Російської Федерації. І все це, кожен такий момент, він так чи інакше, але стримує Російську Федерацію. От якщо говорити про розконсервацію техніки, про їхні спроможності до виробництва, то на що варто звернути увагу, на що б ви звернули увагу? Де той самий головний ухил Російської Федерації на теперішній момент? Ну, очевидно, це залишається як проблема. Знаєте, от ви питали там, коли ми отримуємо достатню кількість боєприпасів. Достатню кількість, потрібну кількість ми не отримуємо, завжди їм буде не хватати. Але збільшення кількості, воно збільшує спроможності армії. У росіян ті ж самі проблеми, проблеми з особовим складом, проблеми з боєприпасами. Першим ділом, саме тому, після року, так скажемо, підйому власної економіки, росіяни бачать, що темпи нарощування виробництва боєприпасів власні, вони не покривають потреби на полі бою. Тому вони і залучають боєприпаси із Північної Кореї, які то взриваються, то не розриваються, то взриваються в каналі ствола, і іранську зброю, і від інших диктаторських режимів намагаються щось дістати. Оце у них серйозна проблема, яку вони теж намагаються вирішувати. Проблема комплектування особливим складом. Ну, тут теж треба ж розуміти, що росіяни вже не такі, що які були рік тому. Вони теж навчаються і на своїх помилках, в тому числі, і укомплектовують, намагаються укомплектувати передові підрозділи і молодшим офіцерським складом, і більш підготовленими бійцями. Це серйозна загроза. Пане Павле, на Заході тим часом продовжуються активні дискусії стосовно потреби вводити західні війська в Україну. Як ви гадаєте, що б конкретно могло б змінитися із їхнім введенням? В якій кількості могло б щось змінитися, якби ці війська з'явилися? Ну і, власне, чи може якось військово-політичне керівництво України пришвидшити ці процеси? Знаєте, сьогодні Єнс Столтенберг, генсек НАТО, по-моєму, розставив так остаточно крапки над і, сказав, що навіть якщо певні держави Альянсу готові ввести свої війська на допомогу Україні, то від українського уряду запита на таку допомогу не було. Український уряд, українці просять у партнерів і союзників збільшити темпи і обсяги військової допомоги. Нам потрібна зброя, нам потрібні боєприпаси. Ось це нам потрібно, а з ворогом ми справимося самі. Це наш ворог, і захистити Україну від навали краще, ніж українці, і мотивованіше, ніж самі українці, ніхто не зможе. Пане Павле, і також до таких актуальних тем, врешті, на сам кінець, бо залишається буквально 3 хвилинки на розмову з вами. І ми бачимо, що за останній період дуже велика кількість була і політичних зустрічей. Там і лідер Китаю їздив до Європи, очікується, що Путін має поїхати до Китаю десь от буквально в середині травня. І зрозуміло, що говоритимуть про війну в Україні. Наскільки предметними можуть бути ці розмови, чого слід чекати, яка ваша думка? Ну, візит китайського лідера до європейських держав, і до Франції, і до Сербії. Знаєте, така географія цікава. Сербія, Угорщина, Франція. Да? Дуже різні країни і дуже різні спрямованість переговорів. Але мені здається, я не сходознавець, я взагалі військовий. От, тож можу тільки припускати, що тут Китай грає
не як союзник Росії, а грає на свої карти. І те, що відбуло, ці погрози російські ядерною дубинкою, мені в тому числі здається, що вони адресовані навіть не нам і навіть не європейцям, а своїм партнерам-китайцям.